Виконаймо вправу. Розв'яжи рівняння і виконай перевірку. Щоб знайти х, це невідомий доданок, треба від суми 502 відняти відомий доданок 489. Х дорівнює 502 відняти 489, 12 відняти 9 буде 3, 9 відняти 8 буде 1, 4 відняти 4 буде 0. Отже, х дорівнює 13. Виконаємо перевірку. Щоб виконати перевірку, треба в рівняння замість х підставити 13. І якщо ми отримаємо 502, то рівняння розв'язано правильно. 13 додати 489. Дорівнює. 489 додати 13. 9 додати 3 буде 12. 2 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 додати 8 буде 9 і 1 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 додати 1 буде 5. Отже, отримали 502, що є в нашому рівнянні. Отже, рівняння розв'язано правильно. Відповідь. Х дорівнює 13. Рівняння розв'язане.